Вітаємо вас, друзі! Сьогодні Інна Савіцька та Віктор Дяченко вирішили провести свій вікенд не просто сидячи на дивані, або сидячи у своїй студії Нового дня. Так, дійсно, ми завітали до наших друзів танцювальної студії 8 біт. Сьогодні у них день народження, 4 роки. І запрошують усіх бажаючих танцювати до себе на відкриті тренування. Дрес-код у нас є, у мене спортивний. Тебе спортивний, у мене класичний святковий. Тортик є, ходімо. З самого порогу зустріли керівника студії Крістіну Галамат. Студія танців 8 біт – унікальне місце. Вихованці встигають не лише освоювати нові рухи, але й завойовувати перемоги, виступати на міській сцені. Сьогодні дуже важливий день для нашої студії. Сьогодні день народження, 4 роки. Ми раді привітати всіх, хто посетив сьогодні нашу студію, всіх, хто прийшов, всіх, хто поздравив, хто посетив майстер-класи, хто просто прийшов познайомитися з нами. Сьогодні ми приготували для вас безплатні майстер-класи, багато сладостей, сюрпризів, а також ще чекають призи. Вот, не будемо їх зараз оголошувати, так як це буде дійсно сюрприз. Вот, в новому сезоні ми підготували для вас нових тренерів, нові направлення танцю. Ми чекаємо вас завжди в нашій студії з нетерпінням. Приємно бачити в залах малюків з батьками. Не дивлячись на дуже юний вік, вони теж прагнуть бути в танцювальній темі. Втім, це одна з особливостей студії – робота з дітьми від 4 років. Нашей студии уже 4 года, сегодня мы празднуем такой большой для нас праздник, хоть это не круглая дата, но за это время мы успели многое. Студия танца 8 бит принимает участие во всех масштабных мероприятиях нашего города Николаев. Самое большое достижение нашей студии – это интересный и необычный отчетный концерт, который мы проводим 2 раза в год. В нашем концерте отчетном принимают участие не только ученики, но и друзья нашей студии. Это BMX Flatland, Workout Style. У нас было интересное, очень необычное световое шоу. Вот. И много-много приглашенных танцоров, чем очень завораживает все это мероприятие зрителя. Незважаючи на природню скромність, ми вижили декілька слів зі Святослава про себе. Профессионально я занимаюсь танцами более 10 лет, и за это время мне удалось посетить очень много городов Украины. Также удалось побывать и за рубежом, и достойно представить нашу страну вместе со своей командой. Самым ярким впечатлением и запоминающимся фестивалем был Outbreak в Словакии. С каждого города мы привозим трофеи и победы. Мы надеемся, что это была не последней победой. И впереди нас ждет очень много ярких моментов. Шість лет, 2 з которых мені пощастилось работать в студії 8 біт. Здесь я познайомилась з очень многими талантливыми людьми. Я работаю в стилі contemporary dance. Очень приятно розвиватися самой і чому-то новому учить своїх воспитанників і ученьков. If your love's a curse, I can't be helped. Go on, do your worst. I'm under your spell. Hold me till it hurts, I close my eyes. Just like I'm in a dream when I'm